Вітаю. Ви дивитеся програму «На часі». Власне, вона і продовжує ефір телеканалу «Віта». Відзначення Дня міста цьогоріч не буде. Однак свято ніхто не скасовував. Завтрашній день можна буде провести з користю. Для цього у центрі міста запланували низку культурологічних та благодійних акцій, яких саме про це сьогодні говоримо із гостем нашої студії. Це очільниця громадської організації «Розвиток-розвиток» Ірина Борзова. Пані Ірино, вітаю вас. Добрий вечір усім глядачам телеканалу «Віта». Ну, ви знаєте, 6 вересня Вінниця відзначає День міста. Вінничани звикли святкувати цей день весело, масштабно та святково. Але нині Україна переживає драматичний, складний етап своєї новітньої історії. Тому все ж таки, я думаю, що нам, вінничанам, потрібно відмовитися від святкувань, об'єднатися та спільними зусиллями допомогти українцям, допомогти переселенцям зі Сходу, допомогти захисникам, які сьогодні воюють за вільну незалежну Україну, які воюють сьогодні за наше мирне небо. З нагоди Дня міста громадська організація «Розвиток-розвиток», Вінницька міська рада, благодійний фонд «Подільська громада» та громадська організація «Звичка оберігати» об'єдналися для того, щоб організувати соціально-благодійний проект з вірою у захисників, з надією на мир, з любов'ю до України. Ми запрошуємо всіх вінничан приєднатися до акції єднання на підтримку наших героїв, захисників, які сьогодні воюють у зоні АТО, та продемонструвати свою згуртованість, єдність та патріотизм. Якщо говорити дійсно про цю вашу акцію, так, тобто якою вона має бути? Що є на меті? 6 вересня з 12 до 18 години на Майдані Незалежності, це площа біля міської ради, біля банеру громадської організації «Розвиток-розвиток», на прилаштованих майданчиках будуть проходити безкоштовні майстер-класи з виготовлення солодких, пам'ятних сувенірів з патріотичною символікою. Також будемо писати щирі послання для наших захисників. Поряд з цими майданчиками будуть розташовані скриньки благодійного фонду «Подільська громада», які слугуватимуть скарбничками для благодійних внесків. У цьому місці також буде проходити благодійний збір речей для наших воїнів-захисників. Ми будемо збирати термобілизну, білизну, шкарпетки, шапки, куртки та дощовики. Все виготовлено під час майстер-класів та зібрано буде передано нашим воїнам, нашим захисникам у зону АТО, для того, щоб підняти їхній бойовий дух, адже вони сьогодні воюють з найманцями, з бойовиками, крок за кроком звільнюючи українську землю від терористів. Також я хочу наголосити на тому, що 6 вересня, у день народження нашого міста, вінницькі діти особисто чи за допомогою батьків, молодь, гості міста можуть долучитися до таких майстер-класів, до виготовлення українських сувенірів від дизайн-студії Світлани Теренчук, плетіння стрічками та розпису патріотичної символіки від студії «Ательє» Катерини Заболотної, розпису імбирного печива від Тетяни Муханової, флористичного дизайну від Анни Василишини, написання щирих теплих послань для воїнів-захисників із Мариною Пресняк. А також разом з вінничанами ми будемо малювати спільну інтерактивну газету «Миру». Пані Ірино, знаєте, знову ж таки, ви називаєте доволі відомі прізвища нашого міста. Так розумію, що вони беруть участь у подібного роду акції абсолютно безкоштовно. Ну, я хочу сказати, що всі витрати на матеріали взяла на себе громадська організація «Розвиток-розвиток», а всі ті люди нам просто допомагають у організації майстер-класів. Ну, знаєте, знову ж таки, якщо говорити про підтримку, допомогу бійцям АТО, ну, зрозуміло, там речі, продукти харчування, таке інше, те, що от вінничани вже протягом кількох місяців і збирають, і ми відправляємо це все на схід, це зрозуміло, це потрібно. Але знову ж таки, якщо говорити про ці от поробки, да, поробки дитячі, знаєш, дитячі садочки, вони малюють і ці малюнки відправляють в зону АТО. Наскільки важлива отим хлопцям, які на сході, от така, такого роду підтримка, такого роду допомога? Ви знаєте, ну, ми спілкувалися з хлопцями, з нашими земляками, які воюють у зоні АТО, і вони говорять про те, що на сході не вистачає української символіки. Тому ми вирішили, ну, разом з дітьми її виготовити і також з гуманітарною допомогою відправити їм на схід. Але, знову ж таки, ви говорили про те, що, окрім того, що можна приносити різного роду речі, стоячі скриньки, куди можна кидати гроші. Ну, знаєте, по-перше, я так розумію, що на сьогоднішній день дуже багато створено таких от благодійних центрів. І, ну, там відверті, це золоте дно для аферистів. Яким чином,
ну, вінничани можуть себе убезпечити від того, щоб потрапити на гачок? Я вже говорила, що скриньки будуть стояти благодійного фонду «Подільська громада». Ми всі з вами знаємо, що благодійний фонд «Подільська громада» працює дуже сумлінно і з початку бойових дій вже неодноразово допомагала нашим хлопцям. Тому я впевнена, що ніяких проблем не буде, тому що я особисто знаю Андрія Дручинського. Він дійсно сумлінна людина, людина, яка дуже переживає за всю ту ситуацію, яка зараз відбувається на Україні, тому вінничани можуть не турбуватися. Ну, але знову ж таки, крім того, що буде збиратися допомога нашим хлопцям з УНАТО, ще буде збиратися допомога і переселенцям, які були вимушені переїхати з своїх домівок вже більше на захід, центральну Україну, зокрема. Ми говоримо про те, що потрібні речі і теплі, потрібні якісь канцелярські товари, тому що почався навчальний рік для дітей. Але знову ж таки, наскільки мені відомо, щодня до нашого міста приїздить щонайменше 10 родин зі Сходу. Взагалі, іде зараз зима, осінь, це такий важкий період в році. Наскільки ми готові їх всіх забезпечити необхідним? Я вам хочу сказати, що ситуація дуже трагічна. Дуже трагічна. Я з цими людьми спілкуюся кожен день. Я з ними спілкуюся по телефону. Вони голі, босі і голодні. Шановні вінничани, я хочу наголосити на тому, що з 6 вересня з 12 до 18 години буде проходити благодійний збір продуктів харчування, речей та домашньої консервації. Люди, які зараз перебувають у Вінниці, це близько ніж 1000 осіб. Майже всі вони – це жінки, люди похилого віку і діти. Більше ніж 50% залишились без будинків, без даху над головою. Вони сюди приїхали в легких речах, тому що вони уїжджали літом. Вони не мають змоги привезти сюди речі, тому що коли вони виїжджають на машинах, в них сьогодні є ціль вивезти чим більше людей, а не речей. Коли до мене приходять ці люди, я вам чесно скажу, що я не можу дивитися їм в очі. Це така біда і така трагедія, що я вам просто не можу передати. Тому, шановні вінничани, я вас всіх запрошую завтра на Майдан Незалежності з 12 до 18 години біля банеру громадської організації «Розвиток-розвиток» буде проходити благодійний збір. Ви можете приносити продукти харчування. Це можуть бути овочі, крупи, олія. Також можете приносити домашню консервацію. Етап заготовок домашньої консервації вже розпочався. Я впевнена в тому, що вінничанки – справжні господині. Люди, які приїхали зі Сходу, не мають можливості сьогодні підготуватися до зими. Тому приносьте огірки, помідори, можливо, овочеві салати, варення, компоти. Таким чином кожна українська родина зможе поділитися своїм домашнім теплом, затишком з людьми, які сьогодні дуже потребують нашої уваги та підтримки. Дітям потрібно йти до школи. Я спілкувалася з родиною, от дитина повинна була піти до школи 1 вересня. Мати цієї дитини сказала, що ми не підемо 1 вересня, тому що нам ні в чому немає що вдіти, і в нас немає канцтоварів. Тому приносьте одяг. Я впевнена в тому, що у кожного з нас є багато одягу, якого ми не носимо. Діти вже виросли. Так, і дорослого одягу. Давайте переберемо всі речі, і ми зробимо з вами спільними зусиллями дуже гарний такий благодійний вчинок. Також можна приносити канцтовари, рюкзаки, ручки, олівці. Все це родини зі Сходу дуже сильно потребують. І ще я хочу що зауважити. Дуже багато ходить чуток, що от родини, які приїжджають зі Сходу, вони якось, може... Скажімо так, невдячно ставляться до допомоги. Так, невдячно ставляться до допомоги. Це неправда. Це неправда, тому що вони у дуже скрутній ситуації, і вони всі за Україну. Повірте мені, ті, хто приїжджають в Вінницю, вони всі за Україну.
То маєте на увазі, що, можливо, ті, хто за Росію, то вони тікають в Росію? Вони їдуть в Крим, вони їдуть в інші міста. Всі, хто перебуває в Вінниці, вони всі за Україну. Приходьте до їдальні «Смачний їжак». Кожен день в мене стоїть черга людей. Ви можете з ними поспілкуватися. Люди, коли отримують допомогу, вони ридають. Вони ридають. Сьогодні до мене приходила родина, їх 6 чоловік. Бабуся, мати і 4 дитини. Молодшій дитині 4 місяці. Вони отримали, ну, саме елементарне. Картоплю, гречку, олію, консервацію. Вони плакали і казали про те, що в них сьогодні буде свято. Вдома? Так. Да. Знаєте, я розумію, що от вінничани, це говорить дуже багато чинників благодійних організацій, з якими ми спілкуємося, вони говорять, що вінничани дуже активні в плані допомоги як нашим бійцям, так і от переселенцям, які почали перебувати в нашому місті. Але мені цікаво, ми вже декілька місяців, люди дійсно щиро несуть все, і речі, і одяг, і продукти харчування. Чи не втрачається цей благодійний запал у вінничан з часом? Я знаю, що громадська організація «Гармонія» Рая Панасюк дуже активно працює, вони збирають речі. А от що стосується продуктів харчування, то я вам можу сказати впевнено, що це проблема. Дуже мало громадських організацій зараз, на даний час, збирають саме продукти харчування. Всі збирають гроші і речі, збирають на допомогу у зону АТО, а от саме люди, які приїхали зі Сходу, вони голодні, повірте мені. Вони настільки голодні, що ви собі навіть не уявляєте. Просто приходять жінки, і їм немає чим годувати дітей. Немає. Мало того, вони майже всі вже 2-3 місяці не отримують ніякої допомоги грошової. Тобто можна говорити про те, що сьогодні ці люди виживають лише за рахунок підтримки вінничан безпосередньо, благодійних організацій, волонтерів. Можливо, так. Тобто я розумію, що, знову ж таки, якщо говорити про завтрашній захід, то в першу чергу варто нести продукти харчування. Так. Які швидко не псуються. Але я вам хочу сказати, і я хочу попросити всіх вінничан все ж таки об'єднатися, тому що от ми, наприклад, громадська організація «Розвиток-розвиток», ну, ми не всесильні. Нам дуже потрібна підтримка саме вінничан. Все ж таки, ну, Вінниця... Город, місто невелике, але я впевнена в тому, що якщо всі вінничани об'єднаються, ми зможемо допомогти тим людям, які сьогодні живуть у Вінниці. Пані Ірино, хотілося так зачепити тему наших хлопців, які нині перебувають у зоні антитерористичної операції. Як ви тримаєте зв'язок з ними? Тобто, як ви знаєте, що сьогодні для них є найпершочерговіше і найголовніше, яким чином відправляєте вантаж, який збираєте у місті Вінниці? Громадська організація «Розвиток-розвиток» працює сьогодні з переселенцями зі Сходу. Всю гуманітарну допомогу, яку ми збираємо, ми передаємо благодійному фонду «Поліська громада». Андрій Дручинський контролює ситуацію, він знає всю інформацію про наших земляків, і він займається цим питанням. Громадська організація «Розвиток-розвиток» не займається питанням щодо гуманітарної допомоги для воїнів-захисників, які знаходяться у зоні АТО. Все, що ми отримуємо, ми передаємо у фонд «Подільська громада». Якщо тоді говорити про переселенців, зрозуміло, перша найбільша така проблема – це що їсти. Так, але знову ж таки, я думаю, незабаром ситуація дещо зміниться і з'явиться проблема, як жити, як обігріватися. Тому що йде осінь, де зима, йдуть холоди. Що буде зі Сходом, ми ще не знаємо, прогнозувати не береться ніхто. Власне, яким чином от найближчим часом ви плануєте допомагати людям саме от вирішувати ці проблеми? З поселенням. З поселенням. Ну, ви знаєте, ми працюємо з департаментом соціальної політики. Всі переселенці, які приходять до нас за продуктами харчування, я з ними спілкуюся, вони отримують житло. Де вони живуть? Чесно кажучи, для мене я була здивована. 10-15% знімають квартири. 10-15% живуть у родичів, друзів. Але близько 60% переселенців живуть у волонтерів. Тобто живуть у людей, у вінничан, які їх запросили до себе.
Є така ще одна тенденція. Наприклад, львів'яни, приймаючи сім'ї, які тікають зі сходу, вони все ж таки притримуються такої точки зору, що да, дітей жінок ми маємо приймати. Що стосується чоловіків, вони їх просять все ж таки повертатися на свою рідну землю, і в першу чергу, на їхню думку, саме вони мають брати участь у визволенні їхніх територій. Серед вінничан є подібні історії? Є подібні історії. Я дуже багато про це чую, але можу запевнити вінничан, що чоловіків, переселенців у Вінниці немає. Ну, я з ними не спілкуюсь. Всю допомогу, яку отримують, це отримують жінки. Дуже багато жінок з дітьми немає. Якщо навіть вони приїхали зі своїми чоловіками на машинах, чоловіки на слідуючий день уїжджають. Тобто на схід. Для того, щоб все ж таки брати участь у тих військових операцій, які ну мені здається, що все ж таки у цих людей вже трошки змінилась думка. Вони вже зараз більш лояльно відносяться до України. Пройшов час, і вони напевно розуміють. От, тобто я від них чую, що от ми спочатку поїхали в Крим. 2 місяці ми побули в Криму. Літній сезон завершився. І ми вирішили приїхати в Вінницю. Я питаю, чому? Ну, тому що ми там нікому не потрібні. Нам ніхто там не допомагає. А от ми приїхали в Вінницю, ми отримали житло, ми отримали одяг, ми отримуємо продукти харчування, діти пішли у садочок, дітки пішли в школу, і вони розуміють, що все ж таки Вінниця – це Україна, і Схід – це теж Україна. Якщо говорити дійсно, ну окрім Вінниці, знову ж таки є не менш патріотичні міста. Це говоримо і про Тернопіль, і про Хмельницький, і про той самий Житомир. Але чому, наприклад, люди, які приїхали до нас, вибирають саме наше місто? Вони якось це мотивують, пояснюють? Ну, більшість з них вибирає наше місто, тому що в них є чи знайомі, чи родичі. Тобто, все ж таки, вони все ж таки переселенці планують, куди їм їхати, чи є хтось в цьому місті, хто може їх прийняти. Так. Пані Ірино, буквально останнє запитання. Як ви вважаєте, чи достатньо тієї гуманітарної допомоги, да, яку ми надаємо і переселенцям зі Сходу, і тим хлопцям, які зараз воюють на Сході? Тобто люди в мирних місцях, вони можуть обмежитися лише допомогою гуманітарною, чи, можливо, є ще якісь аспекти, чим ми можемо допомогти все ж таки єднанню України і, можливо, зупиненню вогню на Сході країни? Недостатньо. Я вам можу сказати, от недостатньо. Знаєте, що в першу чергу ми повинні зробити? Ми з вами зараз повинні відказатися від того, хто прав, а хто виноват. Ми повинні протягнути руку підтримку людям зі Сходу і не звертати ніякої уваги на чутки розмови. Тому що люди, які живуть на Сході України, це українці. Ми живемо в Центральній Україні і ми українці. Якщо ми з вами не покажемо, що ми один народ і одна нація, ми програємо цю війну. Я хочу сказати, що соціально-благодійний проєкт «З вірою в захисників, з надією на мир, з любов'ю до України» буде продовжуватися до кінця війни. Тому що ми зрозуміли, що ми не можемо його після Дня міста завершити. Дуже багато людей, яким потрібна наша підтримка. Тому, шановні вінничани, я вас дуже прошу, я запрошую, приходити завтра з 12 до 18 години. Давайте з вами об'єднаємось. Ми з вами завжди були небайдужими та єдиними. Давайте ми покажемо, що ми розуміємо, що таке людське горе. Давайте допоможемо українцям у страшній біді. І я дуже впевнена, що цей проект дасть нам можливість висловити свою вдячність, повагу, турботу всім тим, хто її сьогодні дуже потребує. Дякую, пані Ірина. Ірина Борзова, очільниця громадської організації «Розвиток». Завтра, 6 вересня, пропоную не словом, а ділом підтримати Україну, підтримати українців, тих українців, які сьогодні дійсно потребують нашої допомоги. Дякую, що були з нами. Не перемикайтеся. Ще зустрінемось.